дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи, 21 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук, очільник прикарпатської поліції Сергій Безпалько зі своїм заступником Остапом Білейчуком відвідали Коломию. Служба безпеки України провела тактику спеціальні навчання у Івано-Франківській області. Любити Україну та вміти захистити її у Коломиї провели патріотичний вишкіл. 30 видів рептилій, водоплавних і сухопутних черепах із 5 континентів привезли до Коломиї. Про це та інше більш детально. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлана Онищук, очільник прикарпатської поліції Сергій Безпалько зі своїм заступником Остапом Білейчуком відвідали Коломию. Тут їх зустрічала міська та районна влада, депутати, громадськість. Гості оглянули та ознайомилися з роботою відділку поліції, а зокрема оновленої чергової частини. Замість чергової частини – фронт-офіс. У Коломийському районному відділі поліції відкрили оновлене приміщення, де прийматимуть людей у зручених умовах та з новим підходом. Коломийський відділок – перший на Прикарпатті, де запрацювала така сучасна приймальня. Фронт-офіс – це нова модель роботи поліцейських підрозділів, каже Сергій Безпалько, новопризначений очільник прикарпатської поліції. Людина, яка попадає тим чи іншим шляхом в зв'язку з чимось до поліцейського відділку, вона себе почуває комфортно. Це є відкритість, це є комунікація, це є забезпечення належним чином виконання наших поліцейських функцій. У такому фронт-офісі відвідувачі можуть отримати консультації, написати звернення, дізнатися про результати розгляду своїх заяв та повідомлень, залишити відгук про роботу поліції. Для інформаційної допомоги працює група первинної комунікації, а в офісі створені всі умови для оперативного реагування на звернення. У роботі поліцейським особливо допомагають камери відеоспостереження. Інформація з міста та району поступає на пульт у чергову частину, а там же поліцейський моніторить зображення та діє відповідно до ситуації, розповідає полковник поліції. Сьогодні на території Коломийського району встановлена 81 камера. Всі ці камери мають можливість накопичуватися, зберігати цю інформацію, і в разі тих чи інших випадків ми абсолютно здійснюємо аналіз і вже виконуємо свої функції. Крім того, на території самого міста розташовано 57 камер. Всі також вони виведені на пульт чергової частини, де наші співробітники бачать і орієнтуються в обстановці, яка відбувається в місті. Є камери, які навіть хороші, розумні камери, які мають можливість зчитування номерних знаків, обличчя і так далі. Це дуже важливо, тому що це є забезпечення спокійного життя і безпеки мешканців району. Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлана Онищук тільки на початку місяця призначена на посаду, але за цей час вже тричі була на Коломийщині. Каже, покуття працює та розвивається. Цього разу дуже детально аналізувала роботу Коломийського відділу, розпитувала про діяльність поліцейських та слухала пропозиції від місцевої влади. Каже, якісна правоохоронна система – це важливо найперше для неї, як для людини, яка має знати, що і вона, і її рідні у безпеці. Так само і мешканці краю повинні відчути захищеність. Чим більше буде така комунікація, тісна співпраця між всіма гілками влади, ми зможемо забезпечити спокій у суспільстві, що є надзвичайно важливо. Сьогодні в державі повністю проходить реформа державного управління. Децентралізація почалася з 2014 року і вона рухається далі. Але яка головна суть цієї децентралізації? Це надання якісних публічних послуг населенню. Медичних, освітніх, безпекових, пожежних і тому подібне. І сьогодні десь отакий центр, який є в Коломиї, це є приклад того, що децентралізація добре рухається вперед, вона розвивається, вона приносить результати. Світлана Онищук розуміє, що на такі зміни потрібен час та кошти, але впевнена, що їхня діяльність себе виправдає і передусім це відчують самі ж громадяни. Я впевнена, що саме таке представництво, саме патріотизм, саме об'єднання всіх допоможе зреалізувати ці всі амбітні плани, які перед нами стоять. Я дякую кожному, тому що ви об'єдналися, ви знайшли десь такий діалог, компроміс. І сьогоднішній центр – це є результат роботи всіх. Тому дякую всім. До оновлення відділу поліції долучилася влада та доброчинці. Зокрема, на встановлення відеокамер органи місцевого самоврядування виділили понад 1 мільйон гривень. Депутат районної ради, меценат Віталій Гедичинський придбав плазму, комп'ютер
комп'ютер та монітор для системи відеоспостереження у чергову частину. Вартує обладнання 33 тисячі гривень. Міський голова Богдан Станіславський подарував ноутбук для роботи ювенальної поліції. Хочу сказати, що саме безпека кожного громадянина, безпека держави є якраз тою основою нашої кооперації всіх зусиль. І збільшуйте штат працівників тут, це наше збільшення наших податків в місцевий бюджет. Для мене дуже важливо, що такий центр сьогодні запрацював. Хочу сказати, що Коломия – це місто, де багато студентів, багато приїжджає туристів. І дуже важливо, щоб вони почувалися в безпеці, щоб наші люди могли спокійно з дітьми вечором вийти на вулицю, погуляти, відпочити і повернутися живими і здоровими додому. І переконаний, що сьогоднішня подія якраз ще підвищить ступінь нашої безпеки в нашому місті. І якщо ми хочемо жити в європейській державі, якщо ми хочемо жити в безпечній державі, ми маємо всі консолідуватися заради розвитку наших територіальних громад, заради безпеки нашого населення, наших дітей, наших мамочок, наших туристів, які прибувають в місто. І я з задоволенням буду, пане Сергію, допомагати і надалі. Дякую. Ми разом з вами будемо продовжувати цю плідну співпрацю. Люди мають відчути, що вони прийшли не у каральну структуру, а до правоохоронного органу, який вміє надати відповідні послуги якісно та комфортно. Це мета відкриття фронт-офісів, підсумували учасники зустрічі в Коломиї. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Служба безпеки України провела тактику спеціальні навчання у Івано-Франківській області. Згідно з оцінками координаційної групи, учасники тренувань успішно відпрацювали алгоритми міжвідомчої взаємодії щодо запобігання диверсійним і терористичним загрозам. Служба безпеки України провела тактику спеціальні навчання у Івано-Франківській області. Спецпризначенці СБУ знешкодили диверсійні групи, які планували підірвати стратегічний об'єкт на військовому аеродромі. Ще одним завданням умовних зловмисників було вчинення теракту в одній із міських рад на території регіону. Навчання проводили в умовах максимально наближених до реальних. За легендою тренувань, три групи диверсантів прибули в Україну для здійснення підривів оборонного об'єкту та органу місцевого самоврядування. Для виконання завдань спільники бойовиків облаштували на території Прикарпаття схорони зі зброєю та вибухівкою, а також з українським військовим спорядженням для маскування під своїх. Співробітники СБУ викрили дві групи зловмисників на підступах до аеродрому та у райцентрі, де вони планували теракт у міськраді. Третю групу спецпризначенці знешкодили на території військового литовища. У навчаннях брали участь підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Національної поліції. Крім того, до організації проведення навчання залучили ветеранів АТО ООС. Згідно з оцінками координаційної групи, учасники тренувань успішно відпрацювали алгоритми міжвідомчої взаємодії щодо запобігання диверсійним і терористичним загрозам. Поліцейські Івано-Франківщини розслідують смертельну аварію у Бурштині. Внаслідок зіткнення легковика та вантажівки одна людина загинула, ще троє травмувалися. Згодом стало відомо, що 31-річний пасажир транспортного засобу помер у лікарні від отриманих травм. Слідчі з'ясовують усі обставини ДТП, розпочавши кримінальне провадження. На автодорозі Н02 Мукачево-Львів, місті Бурштині, 36-річний місцевий житель, керуючи легковим автомобілем «Рено», на повороті дороги праворуч не обрав безпечної швидкості руху, так само не врахував мокрий стан проїзної частини, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із зустрічним вантажним автомобілем марки «Тата». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Рено» помер на місці події, а трьох його пасажирів із тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості було поставлено до лікувального закладу. 26-річний водій автомобіля «Тата» був тверезим. Він та його пасажир були оглянуті на місці медиками, медичної допомоги не потребували. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття вкотре водіям наголошує про те, щоб дотримуватися правил дорожнього руху, не перевищувати дозволену швидкість, що у переважній більшості стає причиною створення дорожньо-транспортних пригод.
Любити Україну та вміти захистити її. У Коломиї провели патріотичний вишкіл. Інструктори показували охочим, як збирати та розбирати зброю, надавати першу медичну допомогу, допомагати при евакуації. Ідея цього заходу належить громадській організації «Марусин полігон». У реалізації допомогли громадська організація «Брати по зброї» та Коломийський військомат. Вишкіл планували провести на природі, але через несприятливу погоду учасників зібрали у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Це ми будемо зупиняти рукавич. Турнікет накладається завжди максимально високо. То є рука чи то є нога. Якщо руками накладаємо його отут, якщо ногами накладаємо його максимум сюди. Заслужений 300-й мені дає руку. Якщо у нас поранення на руці, ми його не розкладаємо повністю. Руку просовуємо в турнікет. Максимально щільно затягаємо, ні в якому разі не накладайте на суглобні спуски. Крутимо максимально, доки крутиться. Це дуже боляче. Людині мало того, що тут боляче, воно ще й тут ще боляче. Там боляче. Для того, щоб знати, чи ми добре накраїли турнікет, ми перевіряємо. Спусть перевіряється, якщо на руці, біля великого пальця, чотирма пальцями. Не двома, не одним, а іменно чотирма. Ніколи не пробуйте знімати турнікет самому. Навіть якщо поранений кричить, що вже більше не може, він не буде. Його це давить, тисне, він хоче. Тому що там, де в нас пережато, немає кровотоку, утворюється тромб, через які будуть потім дуже великі проблеми і некротизуються тканини. Тендітні на вигляд, але мужні і вправні у своїй майстерності. Тренерки пояснюють учасникам Коломийського вишколу, як зупинити кровотечу. Кажуть, це може знадобитися не лише на війні, а й у повсякденному житті. Тому варто знати, як це правильно зробити. Володя та Ярик ледь не наймолодші учасники вишколу, але вони на рівні з дорослими відразу беруться використати почуте на практиці. Це гарно. І в другу сторону крутиш. А тепер крутиш. Крутиш, відкричить, воно не лізе, а ти все рівно крутиш. Воно ж до кіски дійшло. Давай. Сильніше. Давай. Все, далі ще трохи. Сильніше. Тебе знімають, а зараз в мене мурашки. Мурашки? Не знаю чого, ну ладно, хай буде. А що тяжче, накладати його чи все-таки тримати носок? Накладати. Мені накладати за те, що треба це закрутити, щоб все. Для мене, коли це, ну, тебе вже наклали, це, ну, це не знаю, це тобі там вже, не знаю, як там передавили, щоб там вже не чути своєї руки. Мене сильно, це дуже сильно біляк для мене. Мене якось такого, мене посиніла рука, ну ні, я нічого не чую. Беруть приклад з юних умільців коломиянки Надія та Галина. Подруги в житті вирішили слухати спеціалістів, робити все за правилами і не шкодувати одна одну. Дуже болить. Так спеціально. Не страшно, що робити боляче подрузі? Ай, дуже болить. Страшно, але нехай вона трішечки відчує, як то буває. Боже, борони, би вона відчула ту біль, яку відчувають наші хлопці. Але дуже болить. Я спасаю життя. Трошечки я кручу. Я мститься, таке прямо по-чесному. Так, по-чесному. Що робиш? Записуємо годину кров'ю, зеленкою любим записали. І зафіксуєш пазичком, щоб воно не розкрутилося. Далі учасників вишколу навчають, як зупинити кров, якщо людину поранили в ногу. Знову наголошують, це неприємні відчуття і біль, але водночас шанс на життя. Ти мені робиш боляче. Я тебе пробую спасти. Ти мене вб'єш зараз. Ще й доб'ють, кричу. Перевіряємо пульс на нозі. На нозі пульс перевіряється, якщо в нас є стопа, звичайно. Біля кісточки зсередини. Так само чотирма пальцями ми його пробуємо щупати. І таким самим чином пробуємо підпихати два пальці під турнікет. Якщо немає пульсу, якщо пальці не пролізли, значить турнікет накладений добре. Ми вирішили теж спробувати навчитися основних елементів порятунку життя людини. Це не просто, адже розумієш, що приносиш біль. Щоправда, потім, якщо все пройде успішно, вона подякує тобі за своє врятоване життя. Ну що ж, пробуємо і ми, тому що дійсно це може знадобитися. І, можливо, від нас може залежати життя людини. Боюсь вам зробити боляче. Не бійтесь мені зробити боляче. А можна ваш пульс поміряти? Можна поміряти. Я переживаю. Дякую вам дуже, ви мене щойно врятували. Дякую вам, бережіть себе, все найкраще. Дякую. Дійсно страшно, але я вважаю, що це повинна знати і вміти кожна людина, адже насправді ми не знаємо, коли наша допомога може знадобитися. Також інструктори показують, як накладати джгут при пораненні на шию, а ще як евакуювати важко пораненого, навіть якщо він набагато сильніший за вас. Перший.
буквально три кроки. Беремо під коліно, максимально згинаємо ножку. З цієї ж сторони беремо ручку і кладемо під вушко. Кажуть, дзвонимо мамі. Просто за дві точки опори і перевернули. І дивимося, чи в нас вільні дихальні шляхи, тобто носик і рот не повинен бути закритим. Поки одна група учасників вишколу вивчає медичну допомогу, інша зацікавлено слухає військових. Вони говорять про зброю. Яка вона, як правильно її зібрати та розібрати? Військові Олександр і Дмитро кажуть, нормативи щодо цього є. Але головне – це тримати її при собі, не залишати без нагляду. По нормативах, ще від Радянського Союзу, від 14 до 17 секунд норма розбірки автомату. Саме головне – автомат зібрати правильно, щоб він працював. Саме найперша помилка людей, які не обізнані, залишати свою зброю без нагляду. Я думаю, що ті люди, які туди попали, то вони вже розібрати і зібрати автомат. Наталя, можливо, у норматив 17 секунд не вкладеться, але зброю тримає в руках впевнено. Вам і гасити. Перезаряджає. Цікаво, пізнавально. І в наш час це треба знати всім, і воєнним, і цивільним. Це лише невелика частина практичних занять, яких інструктори навчали учасників патріотичного вишколу. Організатори заходу кажуть, він має на меті не лише навчити любити Україну, а й кожному з нас могти захистити її, себе та побратимів, або ж просто людину, якій потрібна допомога. Ми розбираємо зброю, збираємо, показуємо. Потім перша медична допомога на надання, потім як зупинити кров. Якщо зараз нас вийде, що маємо зробити, як ну, з машини, якщо машина при аварії, чи то бомба попала, якось з машини теж виносити правильно людей, теж надавати допомогу. Потім психологічні заняття, як, що потрібно для того, щоб людина не напугалась крові, не напугалась такої ситуації. Це потрібно, воно дуже потрібно. Як реагує на це все зараз наша молодь? Ну, поки що, я би сказав, не дуже, але ми все для того будемо робити, щоб, чому ми і проводимо, хочемо, щоб ми в різних містах приїжджали різні люди, обмінювалися досвідом, так само нас Маруся запрошує до себе, в Києві, у них там є теж база своя. І от зараз вже, наприклад, багато хто знає, ми кубаївці робимо, створюємо також саму базу, і потім пізніше ще будемо, заплануємо запрошувати таких, як і Марусю, і багато інших людей. У нас є дуже різні програми тренування, є програми для охоронних структур, для тероборони, є програми для військових, і обов'язково, звісно, є програми для цивільних. І ми порушуємо оці стереотипи з приводу того, що якщо десь подібні заняття проходять, то вони або для дітей, або для молоді. Тому що в нас чудові жіночки, дуже чудово справляються з усіма військовими абсолютно дисциплінами. Наш полігон знаходиться під Києвом, і сьогодні з нашими інструкторами, і з вашими інструкторами, і з вашими військовими, за допомогою, дуже приємно, що нам допоміг ваш військомат і надав тренувальну зброю для людей. Ми сьогодні бачимо ще раз, що всі абсолютно можуть займатися цією справою, вона просто цікава. Люди, які починають ходити на це, вони отримують купу задоволення від спілкування між собою, тому що, звісно, що на подібні заходи ходять тільки патріотично налаштовані люди, тобто ти приходиш сюди і тут ти тут між своїх. Це таке вже в нас братерство збирається. Ну і окрім того, здобувати цю, доторкнутися взагалі до цього досвіду має далеко не кожен можливості. От ми намагаємось давати таку можливість. Надія Ніплюхіна, Сергій Грин для подій телеканалу НТК. Товариство мисливців та рибалок «100». На озері до Хом'яківки з'їхалися люди з усього Прикарпаття. Все задля того, аби позмагатися та заразом відзначити важливу для них дату. Від ранку більше 200 мисливців і рибалок вишикувалися на головній площі для жеребкування, а далі взялися виконувати завдання. Чоловіки та жінки, хлопчики і дівчатка – всі вони змагалися у конкурсах, аби отримати звання найкращих. Серед завдань – спортивна стендова стрільба, виставка мисливських трофеїв, риболовля і, звичайно, приготування їжі на вогні. Природа сьогодні потребує допомоги людини. Людина все життя практично наносила шкоду природним ресурсам, але наше товариство, наша спільнота сьогодні ставить за мету охороняти, відтворювати природне багатство нашого Прикарпаття.
Опісля урочистостей всі приступили до своїх завдань. Хтось взявся за вудочку, інші ж розпалювали вогонь для приготування рибних страв. В меню команди з Тисмениці – особливий плов. Буде наше коронне блюдо Старолисецьке, від села Старого Листя. Ну, такого ще не знаю, секрети ми поки що не розкриваємо. Там є дичина, суто дичина, ну і овочі. Ну і фантазія кухаря. Порибалити зі своїми синами приїхали Василь та Віталій. Вони з Богородчан. Змалку дітлахів привчають до таких активностей. І тепер малеча вже сама просить кудись поїхати на риболовлю. Учимо з маленького, щоб привикав до охоти, для рибалки, щоб природу любив, цінував. Він сам зранку встає, їде кожної неділі в ліс. Гуляємо, гриби ходимо. Я стараюсь не залучати, а ну, він більше сам хоче цього, типу. Йому подобається, я не хочу заставляти. Він зранку встає, каже, тату, пішли, будь ласка, грибки половимо. Все, пішли, половили. Там, чи його гриби походити. Там. Ну, це, я не хочу заставляти його, це його є вибір. Окрім риболовлі, стрільби та приготування їжі, на святкування старіччя товариства також кожна команда презентувала свої мисливські трофеї – здобутих вовків, кабанів, зайців, оленів та інше. Це для це як художество, розумієте? Людина відчуває природу, відчуває тварину, як вона рухається, як вона тримає свій стан, всього, як от лиси стоять. Вони стоять як живі, наприклад, лиси. От. А саме цей вовк. Відтак, перше місце у змаганні зі стендової стрільби посіла команда Івано-Франківського обласного управління лісового і мисливського господарства. Першість у риболовлі виборола Тлумацька районна організація мисливців та рибалок, а у приготуванні їжі – Тисменницька районна організація. А от кращі мисливські трофеї за рішенням суддів були у Болехівської міської організації УТМР. 30 видів рептилій, водоплавних і сухопутних черепах із 5 континентів привезли до Коломиї на виставку. Познайомитися із ними можна у мистецькому центрі «Світовид» до 8 серпня включно. Тим часом наші журналісти вже оглянули живу експозицію. Австралія, Азія, Європа, Африка та Америка. Загалом в природі існує понад 10 тисяч видів рептилій. Проте більшість відвідувачів можуть назвати максимум 3, каже екскурсовод Станіслав Черенов. Червона вуха, звичайно, або наша болотна місцева, тобто українська там і європейська, або ще є середньоазіатська. Тобто це ті три види, які дуже популярні. Але коли люди приходять до нас у виставку, бачать наших шпороносних африканських, або навіть грифову, першу, тобто найбільшу серед прісноводних рептилій, ось, то вони дуже здивовані, ось, і відтоді з'явлюється, тобто, враження. І ну, реакція, я вам скажу, дуже шикарна у них така. Ну, треба бачити. Найбільше гостей приваблюють хижаки, каже екскурсовод. А от серед сухопутних особливою популярністю користується промениста. Вони дуже прекрасної форми панцир, тобто куполоподібної. Ось, і на кожному щиті панциря є промені. І люди такого не бачили, коли бачать вперше, то дуже дивуються. Ось, і знову ж таки, враження отримують. Дуже приємні враження. Цьому красунчику близько 25. Грифові черепахи завдяки своєму спокійному характеру можуть мешкати навіть у водоймах із сильною течією. Вони зариваються разом із панцирем на дно водойми, залишаючи лише голову. Замість язика – хробаки, що постійно рухаються та приваблюють рибу. Спосіб полювання – просто відкрити пащу і завмерти. В такому положенні черепаха може навіть спати, попри те, що очі можуть бути відкритими чи навіть рухатися. Коли риба починає смикати за язик, спрацьовує миттєвий рефлекс. Живе в середньому до 150 років. Червоновухі – найпопулярніший вид. З'явилися в Америці, але згодом адаптувалися й до життя в Європі. Вважаються канібалами. Розмноження, як і в решті рептилій, відбувається інстинктивно, адже інтелект у них, каже екскурсовод, не надто розвинений. Змієшині належать до підряду бокошийних і повертають голову не вздовж панцира, а впоперек. Близько 95% черепах – їстівні. Так, тріоніксів у Китаї розводять як курей в Україні, адже 65-70% його тіла можна їсти. А це індійська зіркова. Назва виникла через специфічні малюнки на панцирі. Середньоазіатські живуть у середньому до 50 років. Найстарші із дівчаток тут – 30, найменшим – по 4. Леопардові чи пантерові живуть вдвічі довше, ці малечі – 10. Вразливим видом вважаються американські вугіллі. До слова, самці, як правило, обирають самок набагато старших від них самих. Чи не найагресивніша тут грецька? Цьому хлопчику 25 років. Щоб стукати панциром супротивника, представники цього виду відштовхуються задніми лапами, тому вони помітно сильніші, ніж у інших. Справжніми зірками виставки називають пару африканських сухопутних. Вони ж і найстарші.
Хлопчику, зважаючи на розмір панцира, близько 50-60 років, дівчинці – від 35 до 45. Це єдиний вид черепах, у якого відсутній статевий диморфізм, тобто самці більші, ніж самки. А ще у них є бивні, які при потребі дозволяють перевертати супротивника. Та дуже сильний клюв. Науковці кажуть, передніми лапами вони можуть підіймати вагу до 150 кілограмів. Але екскурсовод зізнається, не перевіряли. Середній вік – 150 років. А ще вони обожнюють, коли їх годують з рук. Люди приходять просто подивитись, там 10-15 хвилин і швидко йдуть собі. Але коли починаєш читати будь-яку інформацію про ці рептилії, як вони живуть, який в них спосіб існування, тобто як вони розмножуються, як все це відбувається, то людину ще більш це цікавить. Завітати до світовиду можна з 10.00 до 20.00 без перерв і вихідних. Та найцікавіше відбувається під час годувань. Об 11, 14 та 18 годинах. Вартість квитка для дорослого – 40 гривень, для дітей – 30. Малюкам до 3 років – вхід вільний. Якщо більш 10 людей, то вартість квитка на людину – 20 гривень, тобто дитину, або навіть дорослу людину, і два супроводжуючі – безкоштовно. Тобто, то можуть бути туристи, то можуть бути просто приїжджі, тобто збираються групами люди і приїжджають. Діти-сіріти, діти з малобезпечних сімей ми приймаємо, тобто ми приймаємо цих людей безкоштовно. Тобто або люди з інвалідністю, там похилого віку теж робимо знижки. Черепашки, як і люди, вміють розрізняти кольори. Хижаки здатні полювати одразу після вилуплення з яйця. За словами екскурсовода, інстинкт самозбереження в них розвинутий краще, ніж в інших тварин, бо попри панцир тварини почуваються вразливими. А ще на панцирі є нервові закінчення, тож якщо наважитися погладити черепашку, вона це відчує. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Події НТК. Від спеки до затяжних дощів. Вже кілька днів у Коломиї зіпсувалася погода і падає дощ. Напередодні рятувальники повідомили про можливий підйом води у річках, зокрема гірських. Ми подивилися, як себе почуває наш Коломийський пруд. Рівень води там поки далеко не критичний. Щоправда, річка таки розлилася і стала бурхливою. Далі без коментарів. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою потрійна WNTK.TV.UA. Дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.